Щодня молитися за українських захисників, які воюють на Донбасі, закликала лідер батьківщини Юлія Тимошенко. Вона сьогодні поїхала до прифронтової Костянтинівки, відвідала Святострітинський храм, де, власне, й сама помолилася за мир та здоров'я українських воїнів. Тимошенко переконана, саме завдяки мужності наших захисників до України скоро повернеться мир. Нам теж треба зробити неможливе, щоб ніхто нічим ніколи нас не розділяв. Я думаю, що з цього свята може розпочатися нова історія України. І хочу привітати наших захисників вітчизни в вашому обличчі всіх, тому що святі люди, які сьогодні просто встали і пішли, незалежно від того, призивного вони віку, не призивного, добровольцями, з щирим серцем вони пішли стати в полоні за Україну. І хай Господь дає їм здоров'я.